Привезли коробку, зняли з JCB. Виявили, що мале давлення. Будемо розбирати. Повісили коробку. В нас є така приспособа. Починається розпаковка. Зняли верхню кришку. Такий має вигляд коробка передач. Зараз на даний момент будемо розбирати далі. І будемо шукати причину. Так, розібрали коробку передач. Ось такий вигляд мають вали. Виявили поломку. Зараз покажу. Так. Пропускає муфта. Оця муфта. Резинки пропускають повітря. Це так перевіряється. Муфта. Зараз розбираємо. Будемо дивитися, чи диски в порядку, чи ні. І будемо заміняти всі комплектуючі. Так, зняли промвал. Як бачимо, такий він в загальному виді. Виявили те, що пошкоджена шліцева зона. Бачите, виямки на шліцевій зоні. Також. Корпус муфти пошкоджений. От, буде під заміну. І тут, як бачимо, пішов ізнос корпус муфти. Зараз все будемо дефектувати і будемо проводити заміну деталей. Розібрали коробку. От. Зараз будемо заказувати запчастини. Будуть мінятися тут уплотняючі кільця. Також передивимося всі диски. Буде заміна. І на цей поршень будуть резиночки. Це все буде під заміну. Підшипники також. І в цьому буде заказуватися ця нова.